Your Excellencies, ваші високоповажності, шановні гості, пані та панове, я вас дуже щиро вітаю у цьому чудовому місці, цій чудовій локації в Берліні. Я дуже радий тому, що зараз до нас буде підключений хтось прямо з Києва, хто є персоніфікацією, хоробрістю, мужністю українського народу. Ми зараз в режимі онлайн побачимо президента України Володимира Зеленського. Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас від імені українського народу і дякую за цю конференцію, яка наближає повернення нашій країні нормального життя. Я зараз чув виступ пана канцлера. І також почув шановну пані Урсулу фон дер Ляєн. І, знаєте, потім я подивився свою промову і зрозумів, що, в принципі, ми могли би помінятися промовами і нічого б не змінилось. І це дуже непогано. Це говорить, що ми приблизно однаково бачимо майбутнє Європи, безпеки, світу, майбутнє України. Але я хотів би зупинитись на деяких пріоритетах. Але передусім хочу відзначити ваші, пане канцлере, ваші слова, які прозвучали ще вчора. Ви сказали, що той, хто інвестує у відновлення України, інвестує у майбутнього члена Європейського Союзу. Це дуже важливі слова. Я вірю, що їх почують усі європейці та глобальні економічні гравці. Ваші слова повністю відображають сенс і цієї нашої конференції, і всієї співпраці України та Європейського Союзу, нашої та ваших країн. Ми стаємо одним цілим, і це незворотно. Єдина, міцна, вільна і заснована на цінностях Європа. Мирна Європа. Це можливо тільки з України. Я хочу одразу подякувати вам, пані президентка Європейської комісії, за щиру і послідовну підтримку нашої держави. Знаю, що ви, пані Урсула, поділяєте цю думку пана канцлера щодо майбутнього членства України, і я впевнений, що разом з вами і усіма нашими друзями в Євросоюзі ми вже зовсім скоро реалізуємо бачення більшості європейців. Впевненої більшості в усіх країнах ЄС. Бачення України як частини ЄС. Зараз ми вийшли на той рівень у відносинах, якого Україна давно заслуговує. Значення і масштаб нашої країни усвідомлюють. Люди знають, що ми можемо дати нашому спільному європейському дому. Люди бачать, що ми вже даємо. І усі ви, учасники і учасниці конференції, добре знаєте, що ми можемо дати. Україна – це фізична безпека Європи від будь-якого нового удару російської тиранії. Саме Україна здатна гарантувати і буде гарантувати, що російський реваншизм не зламає наш європейський дім. Україна – це енергетична безпека Європи і не тільки наших сусідів. Коли ми звільнемо всю нашу територію від російських загарбників, Європейський Союз зможе з нашою допомогою заміщувати брудні російські енергоресурси. А наш експорт електрики, потенційно це десятки гігават, буде однією з фундаментальних опор європейської кліматичної політики. Україна вже гарант продовольчої безпеки світу. А отже, ми гарантуємо і передбачуваність міграційних потоків на території Євросоюзу. Чим результативніше працює наше аграрне виробництво і чим вагоміше наш експорт продовольства, тим спокійніше соціальна ситуація в усіх тих регіонах планети, звідки можливі хвилі мігрантів в Європу. І ще одне – це промислова активність, наша виробнича культура, наші природні ресурси, географічне розташування, суспільні традиції дозволяють завдяки поєднанню українського і загальноєвропейського потенціалів дати новий імпульс економічному життю усього ЄС.
Це економічне зростання і робочі місця для українців і для всіх європейців. Ви знаєте все це на 100%. І знаєте, що саме тому Росії так потрібен контроль над Україною. Це не просто якась там політична амбіція. Це дуже чіткі, безпекові, енергетичні, продовольчі, промислові розрахунки. Розрахунки, які для Росії не справдяться ніколи. Український народ захистить свою державу, свою свободу. І загарбники вже це усвідомлюють. Це одна з причин їхньої звірячої жорстокості. Один з мотивів їхнього терору – знищити те, що не буде працювати на них, а може посилити усіх нас – українців, європейців. Як результат такого російського терору, сотні тисяч об'єктів зруйновано. Порт чи вокзал, школа чи лікарня, житловий будинок чи станція техобслуговування машин, завод чи пекарня, елеватор з пшеницею чи електростанція. Росія знищує все це. Знищує, щоб нам було важче проходити цю зиму, щоб українці якнайдовше не могли оправитись після цієї війни, щоб ви якнайдовше не змогли інтегрувати український економічний потенціал і загальноєвропейський потенціал. Ракетами та іранськими ударними дронами зруйновано більше третини однієї лише енергетичної галузі. І це перед зимою. Ми всі разом маємо цьому протистояти. Саме таку місію цієї конференції я бачу. Я прошу вас розглядати все це з точки зору безпеки. Чотирьох її елементів. Нам потрібна безпека на землі. Ми працюємо заради неї разом. Налагоджуючи оборонну співпрацю, нам потрібна безпека у небі. І працюємо заради неї, домовляючись про постачання систем протиповітряної оборони. Нам потрібна фінансова безпека. І ми працюємо заради неї. На багатьох рівнях – МВФ, Світовий банк, Європейський Союз, Сполучені Штати і інші партнери. І четвертий рівень – це наша інституційна спроможність. Те, як ми реалізуємо всі наші програми посилення і програми відбудови вже зараз. Зараз, коли війна ще триває і розраховані на післявоєнний період. І я прошу вас зараз зосередитись не тільки на четвертому елементі, на тому як, але пам'ятати і про третій елемент, про те, що потрібно наповнити реальним фінансуванням нашу роботу заради відновлення України. Я дякую вам і Європейському Союзі в цілому, і кожній країні ЄС, зокрема, яка допомагає за вже надану підтримку нашій державі. Однак маємо надати більш системний характер цій підтримці. Я вірю, що вже зараз можемо ухвалити рішення про заснування фінансового рамштайну для підтримки нашої спільної стабільності за аналогію з оборонним рамштайном, який вже функціонує. Нам потрібна фінансова координаційна платформа, яка об'єднає і направить усі зусилля, що спрямовані на відбудову нашої країни після бойових дій. Потрібна консолідація, чітке спрямування ресурсів, своєчасно. Саме так має продовжуватись те, про що ми говорили в Лугано з президентом Касісом на першій конференції щодо нашого відновлення. Ми розробили прозорий план першочергових кроків у відбудові. Це те, що необхідно Україні буквально для виживання. Не завтра, не наступного року, не на конференції в Британії. Саме зараз. Вага нашого Fast Recovery Plan – 17 мільярдів доларів для критичної відбудови негайної. Це лікарні, це школи, життєво важлива транспортна і енергетична інфраструктура. Ми маємо колосальну потребу у відбудові житла, там де російські танки і артилерія методично знищували міста. Київщина, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина. Вже зараз потрібно дати людям новий фундамент для життя. Але чи можемо ми його дати? Ми поки не отримали жодного цента на реалізацію Fast Recovery. Я прошу вас наблизити необхідні рішення,
Щоб зробити процес залучення партнерів до нашої відбудови швидшим, я ініціював створення фонду відновлення України як ключової інституції. Важливо, що наглядова рада фонду на 75% буде складатись з представників країн-донорів. Це прозорість, але це і відповідальність. Фонд має запрацювати вже наступного місяця. Так само зараз, вже на цій конференції, варто ухвалити рішення щодо допомоги з покриттям дефіциту нашого державного бюджету наступного року. Для України це непідйомна сума – 38 мільярдів доларів дефіциту. Це зарплати вчителів, лікарів, соціальні виплати, пенсії, суттєві кошти. Але наше об'єднання достатньо потужне, щоб реалізувати і таке завдання. Цей потенціал є. Цей потенціал є, зокрема, завдяки Міжнародному валютному фонду та іншим фінансовим інституціям. Наш діалог триває, і я вірю, що він розвиватиметься від абстрактних цифр до конкретики, конкретного обсягу фінансів з конкретними джерелами. Про це сьогодні також має йтися. Тим більше, що український потенціал такий, що ми можемо дати у відповідь на порядок більше. Ось за що воює Росія. Ось що означає відбудова для України. Ось що означає перемога для України. І ось що означає мир в Україні. Україна – це гарантії безпеки. Україна – це наш спільний розвиток. Україна – це вдячність, коли наші дії відповідають нашим цінностям, а наші підходи скоординовані. Ми досягаємо результатів, які неможливо було уявити ще нещодавно. Ми маємо такі результати на полі бою, ми маємо такі результати в економічній і соціальній адаптації до умов війни, ми маємо такі результати у нашій інтеграції з інституціями Європейського Союзу, і ми можемо їх досягнути у забезпеченні стійкості України і відбудові України вже зараз. Хай агресор бачить, що його мета недосяжна, а наші з вами спільні цілі всі реалізуються. І обов'язково маємо визначитись з конкреткою того, як працюватиме механізм відшкодування держави-агресора усіх спричинених цією війною збитків. Російські активи – ті, які вже заморожені, і ті, які ще необхідно заморозити, дуже серйозні. Значна частина цих активів в юрисдикціях саме європейських країн. Нам потрібна компенсація, і це справедливо. А отже, нам потрібен реальний, швидкий, законний механізм направлення російських активів на відшкодування збитків, завданих російською ж війною. Я прошу вас сьогодні і цьому приділити час. Я дякую вам за увагу, дякую за підтримку. Слава Україні! Thank you very much, President Zelensky. Щиро вам дякую, пане президенте, за вашу промову. Мета зараз в тому, щоб відходити від абстрактних цифр до конкретних цілей. Ми захоплені вами, вашим стилем керування, і сподіваємося, що війна скоро закінчиться. І дуже вдячні, що ви з нами були. Це ваші аплодисменти. Дякую вам. Дякую. Thank you so much.